Прямо зараз я мандрую велосипедом навколо світу, і в цьому відео я починаю своє відкриття Колумбії, прекрасної, гостинної і, кажуть, небезпечної. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Я щойно в'їхав до Колумбії, 14-ї країни на моєму шляху і цілком нової для мене. І, напевно, те, що я найчастіше чув про неї раніше, це наркоторгівля і висока злочинність. Перше містечко, 3 кілометри від кордону. Я запитав в однієї пані, як краще проїхати, тому що дуже круті підйоми до центру. І перше, що вона мені сказала: ой, ти знаєш, там дуже небезпечно, краще не їдь туди. Каже, там грабують, будь обережний. Та буду, звісно. Ну, але мені не їхати в такі містечка, це означає не подорожувати взагалі. Я думаю, приблизно весь цей регіон, він однаковий. Незважаючи на попередження, в цьому містечку я повинен зняти гроші з банкомата. Не мати готівки в більшості країн Латинської Америки – це теж ризиковано, адже карткою розрахуватися можна далеко не скрізь. Тож, зробивши справу і не знайшовши нічого для себе цікавого в цьому місті, я рушаю досліджувати глибинку нової країни. Якби зараз грабіжники знали, яку суму я везу готівкою, вони б за мною зараз пішки побігли. Колумбія – гірська країна. Анди займають її західну частину, і саме по них пройде практично весь мій маршрут у напрямку Панами. На цьому відрізку почався пологий спуск довжиною у 45 кілометрів із дуже мальовничими краєвидами. Вау, це так краса! І, до речі, чимось схоже на Карпати. В поєднанні з гарною сонячною погодою їхати тут було просто фантастично. Хтось біжить, чи то мені здається? Ні, то якісь коні. Що? Грабіжники на конях? Ой-ой-ой. Колумбія мене явно полюбила. Сьогодні вона мені подарувала просто фантастичний спуск. Неймовірно крутий, неймовірно класний, з хорошою дорогою. А краєвиди, то це я просто не маю слів, щоб це описати. Дивіться самі. Чесно, я навіть не сподівався, що таке тут є в Колумбії. Я думав, що тут гори, Анди такі ж самі будуть, як і в Еквадорі, але вони зовсім різні насправді. Зовсім інакші. В Еквадорі я був переважно на такому високогірному плато, на якому там окремі вершини існують. Але тут воно таке більш відповідає тому справжньому значенню слова гори для мене. З цими каньйонами глибокими, з річками. І все неймовірно складно, такий рельєф неймовірно складний. І зараз я зупинився просто попити кави. Цього ж вечора я прибуваю до Пасто, першого великого міста на моєму шляху в Колумбії.
$8, і я маю ночівлю в дешевенькому готельчику тут в місті Пасто. Просто вже 4-та доба, як я навіть душу не мав, тому що вечори холодні, я навіть не можу з пляшки помитися насправді. Я в них попросив кімнату з вікном, як завжди я прошу, тому що я ненавиджу кімнати без вікна, тому що в них я почуваюся як в коробці або як у в'язничній камері. І вони мені дали з вікном. Вікно в темний коридор. Ну, є вікно, є, так як просив. А взагалі це велика рідкість. І вам має пощастити, щоб ви отримали номер в латиноамериканському готелі з вікном, і щоб ще більш-менш тихо було за тим вікном. А я вже не кажу про якийсь там більш-менш пристойний краєвид. Це взагалі неможливо. Зазвичай у вас там або якийсь треш, або стіна будинку за пів метра від вікна. Щось таке. Хоч і втомлений, але ще маю настрій трохи побачити вечірнє місто і заразом повечеряти. Я знаю, ви думаєте, що на вечерю у місті Пасто я братиму пасту із соусом песто. Але ви не вгадали, я братиму якусь дуже локальну вуличну їжу. В Еквадорі такої не було. Gracias. ¿Cómo se llama? Arepa de maíz con queso. Якась арепа з кукурудзи, звісно ж, і з сиром всередині. Su nombre? Teresa. Кручу, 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 кручу педалі. Друзі, ви ж не забули задонатити на збір для нашої армії, який я поширюю під кожним моїм відео. Молодці, йдемо далі. Сьогодні неділя і перекриті всі центральні дороги для автомобілів, але натомість неймовірно багато людей на велосипедах, це просто вражає. А також ходять, бігають із дітьми, із собачками, тобто подивіться самі. Is it a normal situation? Is it common that so many people cycle and running here in your city? Yes, exactly. Actually, every Sunday, the municipality close the streets. Just people can go out to running and cycling and everything, even in skating and stuff. And it's a family activity actually. Every Sunday is like this. It looks like a big festival, you know? Yes, it is. Чесно, я вражений кількістю людей, скільки займається спортом, тому що я не очікував, тому що це справді не типово для більшості країн Південної Америки, така активність. Оце так Пасто, здивувало справді. А поки що я покидаю Пасто і карабкаюсь на ще один горбик, ще один із 1000. Цього дня на мене чекала дорога із просто казковими краєвидами. По правді кажучи, я не очікував тут такого вражаючого рельєфу з каньйонами, і, напевно, саме від несподіванки побачене ще більше захоплювало дух. О, там в буквальному сенсі дна не видно. О Боже, люди добрі, як це може бути настільки грандіозно?
Колумбії таке мало бути. Мене супроводжують тутешні люди, щоб показати мені краще місце для ночівлі. Це був один із тих вечорів, які я люблю. Помитися і поспати в дуже простих умовах біля скромної оселі колумбійців на якомусь хуторі, якого навіть на мапі немає, але відчуваючи їхню щиру гостинність, це дарує неймовірно теплі відчуття, які я ціную в подорожах найбільше. Озвальдо приніс мені фруктів. Gracias. What is this? Папайя. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Будівля, під накриттям якої я ночував, виявилась типовою для малих сіл Колумбії, поєднуючи в собі школу, церкву і клуб. Снідаючи в простому ресторанчику в одному із сіл, я насолоджуюсь колоритом і спокоєм справжньої сільської глибинки Колумбії. По дорозі я люблю десь зупинитися, відпочити і поїсти фруктів. Con sal y limón, eso ya. Sal? Delicioso, sí. Really? Чоловік каже, що вони це їдять з сіллю, каже, скуштуй, це така смакота з сіллю. ¿Va a probar? ¿Va a Окей, probar? yes. Вперше в житті кавун з сіллю буду куштувати. О май гад. Ну що, поїхали? Ау. Ви знаєте, щось в цьому є. Справді, сіль, вона підсилює смак. І це дивно, але вона підсилила смак кавуна. Вау. Sí. Eso lo pica, le echa sal, limón y leche condensada. Ah, soy riquísimo. І ще один рецепт пропонує чоловік. Сіль, лимончик і згущене молоко. Лече конденсада. Треба буде спробувати. І раджу вам. Вперше мене подібні речі здивували в Індії, коли нам папаю солили. На вулиці ми підійшли з Іриною покуштувати папаю, а вони нам солять і перчать. А тепер тут, в Колумбії. Кавун з сіллю. Gracias. Десь четвертину такого велетенського кавуна я з'їв. Коштувало це 6 тисяч песо. Дорівнює $1,5. Одного дня я прибуваю до третього за величиною міста Колумбії – Калі, де проведу кілька днів. Зупинився в дуже такому затишному райончику. Він виглядає як спальний район. Переважно тут невисокі будівлі, не широкі вулички. Спокійно, але в той же час тут багато всього. І особливо зручно те, що тут багато вуличної їжі. І не тільки вуличної їжі, а й різних кафе. І саме зараз я прямую до одного із них на обід. І особливо, якщо ви вийдете на вулиці ввечері, це дуже добре відчувається. Скрізь повно їжі, скрізь рух. Люди ходять, сидять в кафешках, п'ють каву, спілкуються. Під час довших стоянок я також маю подбати про прання. Тут
приблизно 1,5 кілограми і це коштує 16 тисяч колумбійських песо. Right? Thank you. Приблизно $4. Недорого. Іноді, якщо є можливість, я перу одяг сам, якщо там одна чи дві в мене футболки. Навіть можна в готельному номері попрати і висушити. Це теплі краї. Але якщо в мене назбирується там вже більше 5, то я здаю в пральню. Це зручніше, легше, швидше. Лише заплатити там пару $. Ось така от малюсенька в мене кімнатка на найнижчому підвальному поверсі. Але мені окей, зручно сидіти, працювати. Дуже часто в Латинській Америці плутають назви готель і хостел. І не раз я бував в таких готелях, котрі називаються хостелами, хоча насправді не мають нічого спільного з хостелами, тому що там немає ні загальних кімнат спільних, ні кухонь, кафе якось тут. Тут насправді це все є, тому це справжній хостел. Вартість проживання в такій кімнаті, як моя, тобто в окремій кімнаті коштує тут $10, але сніданок входить у вартість. Зазвичай він дуже простий, є яєшня тут з канапкою і кава, але в принципі цього достатньо. Загалом це файно. Тут можна зберігати свої продукти, можна готувати, як в справжньому хостелі. Щоправда, не зранку, тому що зранку вони самі готують сніданок і подають вам на стіл. Кручу, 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 кручу педалі. І от знову час в дорогу. Справді красиве і затишне місто Калі, хоча й велике. Ось бачите, навіть велодоріжка є. Це я вже кілометрів 10, мабуть, їду по велодоріжці. Виїжджаю з міста. Так що чимось нагадало мені навіть Європу. Вже кілька разів бачу таке явище, коли в ресторані створюють такі розваги для своїх клієнтів. Вони викопують ставки. Ось в даному випадку один ставок, і буває іноді 2-3, я бачив. І відвідувачі не просто приїжджають в ресторан поїсти, повечеряти, а ще й посидіти пару годин, ловлячи рибу. Прикольно, як на мене. Ставки малесенькі, їх обсідають ось чоловік 50, мабуть, з вудочками. І я здогадуюсь, що там багато риби в воді. Іноді, коли дощить, я проїжджаю якраз якийсь населений пункт ввечері, і виникає дуже велика спокуса не ставити намет цього вечора, не кемпувати, а зупинитися десь в готельчику в теплі з чайком. Оце як зараз. До того всього в мене ще колесо пробилось, виявляєте. Йду пішки. І звісно ж до готелю. Ви тільки подивіться, яка тут постіль. Дощовик сохне, речі сохнуть. Відро в коридорі стоїть, зі стелі капає, так що все нормально. Ліжко в мене широке, king size. Якщо на подушку капатиме, то я просто пересунусь на інший край. Коштує номер $10, але вже без сніданку. Що ж, колесо заклеїв прямо тут у фоє цього готелю. Виглядає так, що готель є популярним серед мотоциклістів. Ну і фоє дозволяє використовувати цей простір для мотоциклів. Тож я поклеїв щойно своє колесо і рушаю далі. Ось іще один такий ресторан. Біля нього велетенський ставок.
Але сьогодні там не людно, тому що на відміну від вчорашнього дня, сьогодні будній день. Всі люди замість рибу ловити пішли на роботу, звісно. Зупинився при дорозі, купую виноград в чоловіка. Продає домашній виноград десь, я так розумію, з ближньої ферми. Також ще якісь продукти, вино. Я не знаю, що це, але виглядає колоритно. Vino de uva, bien bueno. De aquí de la región, From this? de la Unión Valle. Las uvas y los vinos. Igual. Sí, igual. Ajá. Sí. Aparte de de la Unión también, vino de maracuyá, vino rosado del agua roja, arándano. Tengo también vino de café, cremas de whisky también. Tenemos el cortado, el majar blanco, la gelatina, arequipe de uva, de café, de maracuyá. Sí, bien bueno. Panderito. Зупинився біля мене Хуан на мотоциклі. Пропонує мені якісь гостинці, місцеві кулінарні. What is this? Pandeono. Пандеоно. It's like a bakery. Yeah, it's made of cheese and bread. It's kind of sweet. Thank you so Yeah. much. Can I take just one? I got 18 more, man. Yeah? Okay. Thank you. Yeah, man. It's a very nice bread. Зустрів компанію місцевих хлопців і дівчат на великах. Ей! Не часто таких можна зустріти в Колумбії, але ось буває. Три з половиною кілометри тунель. Я думаю, що я не їду там швидше за все вгору, тому що останні 5 кілометрів я підіймався доволі круто, і гори йдуть вищі і вищі далі. І яка там загазованість, я теж не знаю, чи є вентиляція. Ну, до кілометра тунелі я зазвичай проїжджаю без проблем, хоча найчастіше це все ж таки лячний досвід. І не подобається мені взагалі, але таке іноді трапляється в горах. Але 3,5 я просто не хочу їхати. Ну і тим паче там знак стоїть, велосипед перекреслений. А трафік, ви самі бачите, який. Тож єдиний спосіб проїхати довгий тунель – зупинити авто. Але це не завжди легко. Півгодини минуло. Вантажівки зазвичай просто забиті, що ледве повзуть. Пікапів не так вже й багато, я здивований. Тобто в Колумбії менше, ніж в інших країнах. А деякі не зупиняються навіть порожні. Ну, це їхня справа, мені не засуджувати їх. Перейшов ближче до тунелю і знаєте, що тут навіть є охоронець, котрий слідкує за порядком. І, звісно ж, він не допустить порушення правила і не допустить мене туди, велосипедиста. Su nombre? Едвін. Хлопця звати Едвін, бачите, який він як колоритно виглядає. А особливо колоритною для мене є його рушниця, зброя. Я запитав, чи вона справжня, він каже так. І навіть показав бойові патрони. Ну, це він мені дозволив сам його знімати, так що все нормально. Нарешті мені зупинився добрий чоловік на вантажівці. Так поступово я наближаюся до великого міста Медельїн, де врешті ризик бути пограбованим таки став для мене реальністю. Мене щойно грабанули. Про це в наступному відео. Кручу